Тіндер, Інстаграм та Фейсбук. Сьогодні майже кожен підліток знає про ці соціальні мережі. Але мало хто з них розуміє, яка небезпека криється за аватарками незнайомців. Для запорізької молоді провели лекцію і розповіли, чого варто побоюватися в інтернеті. Як не потрапити у халепу в інтернеті? У Запоріжжі відбулася відкрита лекція «Небезпечний тіндер» на тему сексуальної освіти в інтернеті. Сьогодні у нас лекція від Крістіни Шапран, це резидентка Київського діалог хаб. Це хаб, який працює з ВІЧ-позитивними людьми та сексуальною освітою. Саме ця тема, яка наразі є, до речі, доволі ключовою і гарячою, і вона не обговорюється в широких колах. Немає у нас уроків сексуальної освіти, наприклад, в школах. Ми хочемо взяти на себе відповідальність нести цю освіту в Запоріжжі. І сьогодні запросили її в рамках початку такого великого сезонного лекції на цю тему. Теми сексуальної освіти часто намагаються не торкатися, через що молодь може потрапляти у прикрі ситуації. Іноді навіть закінчується самогубством. На лекції мова йшла не тільки про Тіндер, а й про інші соціальні мережі, які користуються популярністю серед сучасної молоді. Речь будет идти не только о тиндерах, вообще, о тиндере, а вообще о сайтах знакомств, о том, что существует такая, например, проблема, как секстинг, онлайн-груминг. Это то, когда вы очень легко начинаете доверять людям в интернете, что происходит достаточно быстро, как правило, и очень легко вляпываетесь в истории, когда вас могут шантажировать, ваши фотографии могут оказаться в том месте, где вы их совершенно не ожидаете увидеть. Может закончиться тем, что вы отдадите кучу денег, а могут даже привлечь к уголовной ответственности и много-много разных других штук, с которыми вам кажется, вы никогда не столкнетесь. На лекцію завітало багато молоді, яка прагнула оволодіти знаннями із цієї теми, адже із деякими неприємні ситуації в інтернеті вже траплялись. Вообще есть очень много историй и со мной, и с моими друзьями, когда общение в интернете приводило к нежелательным последствиям. То есть требовали какие-то фотографии личные, компрометирующие, либо просто как-то нехорошо, неположительно отзывались о тебе, либо о твоих друзьях. И сегодняшняя лекция очень-очень важна, для, я считаю, для нашего поколения, для именно детей, не детей, подростков моего возраста, потому что мы все узнаем немного больше о том, как правильно вести себя в таких ситуациях. Відкриті лекції планують проводити частіше. Вхід на такі заходи за умови free donation, тобто хто скільки зможе. Зібрані кошти організатори витрачають на розвиток вуличних лекторів або допомагають благодійним організаціям.